розмова на живому радіо Воскресіння. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, живе радіо Воскресіння, живе телебачення. Розпочинається добра розмова в наших ефірах. Транслюється вона на сторінках живого радіо і живого телебачення в соціальних мережах Facebook і на каналі живого телебачення в мережі YouTube. Веде програму Галина Бабій. Сьогодні стрітення, день богопосвячених осіб. І з нами сьогодні наша чудова гостя, сестра Христофора Буштин, провінційна настоятелька співстраждання Матері Божої в Україні, згромадження сестер-служебниць непорочної Діви Марії. Рік тому її було обрано на цю посаду, на це служіння. І сьогодні ми поговоримо про те, як цей рік минув і що сестра особливо хотіла би відзначити у своєму служінні. Слава Ісусу Христу, сестра! Слава навіки! Рада вітати вас. Знаємо тепер, що ви у Львові, тож будемо спілкуватися в таким чином, в такий спосіб на відстані. Дякую дуже. Дуже мені приємно, що сьогодні ми маємо таку можливість поспілкуватися. З свого боку, я хочу привітати всіх сестер і всіх отців і братів, які святкують теж сьогодні день богопосвяченого життя. Це гарне наше свято. Отже, я пам'ятаю, як ми з вами робили тоді програму, прямо у цій студії, ви часто до нас приходили, але програма була, власне, присвячена обранням вас тоді провінційною настоятелькою, учасницями капітули, наскільки я пригадую. Я спеціально зачитала оце от повідомлення, яке було тоді на сайті Греко-католицької церкви, тобто навіть глава церкви покладав на вас великі зобов'язання і великі надії. Як ви тоді почали свою працю? Які виклики перед вами стояли, як перед новою провінційною настоятелькою? Ну, дійсно, це було дуже багато викликів, тому що я надіялася до кінця, що це не буде торкатися мене, але, напевне, Господь має свої плани і різні несподіванки, вони говорять для мене про те, що у Бога є план. І я десь відкрита на його плани. Очевидно, що багато таких питань мені прийшлося навчитися, зокрема, взаємодії з сестрами, вести перші засідання наших зустрічей провінційної ради, також деякі такі, можна сказати, світською мовою кадрові питання вирішувати, оскільки я була в Києві, мені треба було переїхати до Львова, де є наш провінційний осідок поки що. І, очевидно, на моє місце потрібно було знайти людину. Це наш такий рік служіння нашого починається в серпні, бо ми прив'язуємося і до церковного року, і до навчального року. Багато сестер працюють, співпрацюють або працюють в закладах освіти. Відповідно, наш рік починається в серпні. Тому прийшлося теж вчитися, як складати ці порядки денні тих засідань, тому що я здійснюю своє служіння настоятельки у порозумінні з іншими чотирма сестрами, і мені потрібно разом з ними шукати тої Божої волі щодо спільноти, щодо нашого життя, нашого служіння. І так, я думаю, що десь приблизно з Пасхою, так, десь в квітні я вже реально почала так спокійніше шукати в конституціях, які є мої завдання. А перед тим треба було організовувати вишколи для сестер, які в нас є двічі в рік, і інші такі справи. Так що я пригадую, що це, в мене було таке враження, що це такий марафон духовний. Ну, нова праця, вона завжди має спочатку таку стресову ситуацію, але коли людина вже поступово, як кажуть, оця курява хвилювань осідає, людина розуміє, на яку дорогу вона виходить. І тут дуже важливо, справді, щоб поруч були надійні помічниці, помічники. Ви сказали, що це нова команда світською мовою. І згадали про чотирьох сестер, які, вочевидь, є найближчими вашими помічницями. Я пам'ятаю, як ви тоді формували цю команду, ще перебуваючи в Києві, і, здається, запросили до цієї праці сестру із Чернівців. Розкажіть про цих чотирьох сестер, які впродовж року були оцією вашою новою командою.
Так, це дуже важливо, тому що разом з тим, що сестри з цілої провінції обирають настоятельку, в даному випадку була обрана я, також обирають чотирьох дорадниць. Тобто, в нас дуже демократичний спосіб. Насправді це не я обираю собі дорадниць, це обирає спільнота, ціла спільнота. Відповідно, це є обрані люди, з якими дані мені, з якими так ми цей рік, дякувати Богові, в великому порозумінні, в співпраці, хоча ми не підбирали одні одних, але десь руками і голосами, і серцями сестер Господь обрав цих людей. Одна з них, так, це є сестра Тадея Кланца, яка до цього часу виконувала своє служіння в Чернівцях. Якраз вона була тою, яка погодилася, незважаючи на таку швидку зміну, прийняти нове служіння в Києві. Так що сьогодні сестра Тадея є у Києві, в Патріаршому соборі вона допомагає теж, але також і в спільноті вона є настоятелькою. І, очевидно, вона приїжджає на засідання наших рад. Цього року ми мали таких 7 зустрічей. Довкола різних питань, які ми маємо спільно обдумувати. Також інші сестри, це є моя заступниця, сестра Бернадета. Вона продовжила свою працю і своє служіння в Червонограді, де вона є настоятелькою, де в нас є велика спільнота, а також там сестри ведуть захоронку для діток. Сестра продовжила цей рік там працю, але вона теж отримала нові завдання, тому що вона займається такою постійною формацією усіх сестер, а також тих, які є на початковому етапі нашого життя, вже після новіціату, після 3 років, вони переходять в наступну таку, якби, стадію, і саме вона є відповідальна за всіх тих, які вже є з вічними обітами, а також з тимчасовими. Інша сестра це є сестра Єлисавета. На той час, коли її обрали, вона працювала в Заліщиках, вона є педагог і катехитка. Цього року вона мусила на наше прохання і спільну згоду переїхати до Львова, і тепер вона є в центрі Дім надії, соціальному центрі, де проживають наші дівчата в гуртожитку соціальному, і вона там відповідає за них. А також у провінції вона отримала таке завдання організовувати додаткові підвищення кваліфікації для різних сестер, додаткові семінари, ми це називаємо, тематичні. І цього року вже вона організувала кілька таких семінарів. Також сестра Ярослава, вона перебувала тут, у Львові, в провінційному домі. Вона продовжує тут, і як ми жартуємо, вона жартує, що вона очолила офіс провінційної настоятельки, оскільки вона є тут настоятелькою в спільноті, і, очевидно, я живу в цій спільноті, і вона забезпечує все, що необхідне довкола моєї праці і життєдіяльності, а також служить спільноті місцевої. Сестро Христофоро, цей рік був важким в тому сенсі, що це рік трошечки таких зламаних наших надій щодо війни. Всі сподівалися на те, що Збройні Сили отримають достатньо зброї, оснащення, амуніції, всього, що потрібно, і, можливо, блискавично звільнять наші території, а відповідно і ми досягнемо швидше миру. Але не так сталося, як гадалося, і ми знаємо, з яких причин так сталося, не дуже світова спільнота швидко реагувала на наші потреби. Як в цьому році діяли сестри-служебниці, скажімо, на тих територіях, де особливо обстрілюються, де ведуться бойові дії, які перед ними стояли завдання, чи потрібно було вирішувати щось кардинально швидко? Ми маємо в Одесі сестер, а також в Києві. Також у нас є місія в Донецьку, але ми поки що туди не маємо можливості повернутися. Але ми пам'ятаємо, що в Донецькому екзархаті і співпрацюємо по мірі можливості з цими єпископами. Так що все те, що переживають люди, переживали сестри. Але як я завжди в своєму служінні, в своєму житті цей рік казала собі, коли були різні труднощі, різні непередбачені обставини або виклики,
особливо складні виклики, я завжди казала собі, це, напевне, Господь бажає, щоб я більше була з ним, і він бажає допомогти мені. І кожен раз я поглиблювала свою молитву, поглиблювала своє духовне життя, і знаходжу, і так само наші сестри, знаходимо ми цю силу, цю надію в Бозі. І я впевнена, що і наші молитви, які ми щодня, щодня ми заносимо до Бога в кожній спільноті, і за воїнів, які тепер є на передовій, і за наших волонтерів, і за людей, які не мають можливості покинути ці території, де є війна, передова і інші складні місця, ми постійно за них пам'ятаємо в молитві. І я впевнена, що Господь буде дбати про нашу Україну. І сестри теж. Сестри – наша основна зброя, наш основний фронт, і наша молитва, і ми віримо Богові. Ми йому довіряємо, що він знає, як нас охоронити, як нас оборонити. І наше згромадження цього року буде святкувати 90 років від утворення європейської провінції, європейської, бразилійської, канадійської. Перед тим це було просто засноване згромадження як одне тіло. І в 34-му році було поділено ці провінції, вже офіційно визнано і створено одне тіло. А зовсім невдовзі, не трошки більше як 10 років, вже почалася Друга світова війна. Наше згромадження вже переживає третю війну. І ми знаємо досвід наших попередниць, ми знаємо досвід в Першій світовій війні нашого співзасновника, оця Єремія Ломницького. Ми знаємо, що вони завжди залишались з людьми, вони завжди залишались там, де потрібно. І сьогодні наші сестри продовжують свою місію, оскільки і в Одесі, і в Києві це можливо здійснювати. Звичайно, що в всіх спільнотах є особлива увага до дітей-сиріт, воїнів загиблих. І також ми маємо щодня окрему молитву за загиблих воїнів, яку долучаємо до інших наших молитв за наших сестер, за добродіїв. І ми згадуємо кожного дня за загиблих воїнів і також за людей, які стали жертвами війни. Тому ми продовжуємо з Богом цю боротьбу. Вона дає нам багато світла і багато надії. Одеса особливо страждала впродовж цього року, коли ви стали вже провінційною настоятелькою. Ми знаємо про ці жорстокі обстріли в Одесі, про руйнації центру міста, центру, який знаходиться навіть в ореолі історичної спадщини ЮНЕСКО. Чи тоді доводилося сестрам в Одесі щось таке особливо робити, рятувати, чи Бог милував і, як кажуть, нічого такого не сталося? Ну, дякувати Богу, вони, слава Богу, живі, здорові і всі довкола, але так, сестри чули, сестри залишилися весь цей період, так що всі ці обстріли, я завжди дивлюся на карту України і бачу, коли є ці такі гострі моменти, чи схід України, чи центр, чи південь, і завжди молюся, щоб Господь обороняв людей і дійсно сестри чули це все, і я дуже дякую Богові за таку особливу ласку, що сестри ніхто не проситься забирати їх з тих місій, що вони хочуть залишатися, вони люблять людей, вони хочуть продовжувати своє служіння дітям, молоді, людям. І знаєш, що деколи до сестер приходили люди, щоб залишитися з ними і бути разом. Так що ми продовжуємо нашу місію. В таких обставинах Господь кличе нас бути. Він знає, що ми можемо, кожному з нас він дає благодать вже перебувати в тих обставинах. Всі ми маємо той ресурс духовний від Бога, щоб, незважаючи на ці різні виклики, на той ресурс ми опираємося, на ту Божу благодать. Сестра, ну, навіть у відносно спокійному Львові впродовж цього року було дуже неспокійно. Розбивали вороги будинки житлові, гинули люди, і це було вже зовсім так, ну, можливо, для когось несподівано, що аж туди ворог дістанеться, але, як бачимо, ніяких меж для нього не було. Наскільки у Львові вам доводилося, можливо, якісь екстра неординарні ситуації долучатися для допомоги, якщо так було?
Такий спеціальний спосіб ні, тому що я пригадую, як влітку обстрілювали Львів. Я була на капітулі, ми мали генеральну капітулу, вибирали генеральну управу, генеральну настоятельку. Я спостерігала, що там мої знайомі, вони потерпіли і хотіла долучатися з допомогою. Я пригадую, я тільки відкрила, пишуть, вже все, нічого не потрібно, вже все, шукайте інших, кому потрібно. Тобто люди так швидко реагують, що можна сказати, що всі люди стали жертовними, і це дуже надихає нас, сестер. І це дозволяє нам, знаєте, допомагати там, можливо, в якихось дуже маленьких місцях тих людей конкретних, бо не мають, немає, як то кажеться, проблеми загальної, є проблема особиста. І тому сестри продовжують допомагати дуже конкретним людям в дуже конкретних випадках. Але отакі от великі якісь події я бачу, як українці і люди доброї волі, як солідаризуються швидко, як швидко реагують. Воно мене дуже надихає, бо то десь наша харизма теж іти там, де найбільша потреба. Але я бачу, що сьогодні вся Україна, можна сказати, живе нашою харизмою. І звичайно, що сестри доєднуються, якщо є така необхідність. Але також є дуже багато родин, які сьогодні, чи тому, що батьки є воїнами, потребують надії, підтримки, слова заохоти, і сестри дуже часто беруть участь в якихось таких невеличких проєктах, щоби. Я знаю, що в одному місці є хор спеціально створений для жінок воїнів, щоб вони могли співати і теж десь також в такий спосіб більш культурний проживати ті емоції через спів, через. І інші такі є ініціативи, менші чи більші, але йдеться про конкретну особу. Але ми не мали такої якоїсь нагоди. Та ми долучаємося поосібно, допомога воїнам, допомога волонтерам, підтримка їхня, ще якісь такі дуже-дуже такі точкові особисті, конкретні речі, які ми знаємо, які ми можемо і які всі є поряд з усіма. Ви згадали про те, що у вас є добрі стосунки, добрі контакти із Донецьким екзархатом. І я стежу за сторінкою згромадження сестер. Я бачила, що єпископ владика Максим Рябуха, коли був у Києві, то заходив, відвідував сестер, вони разом колядували. Чи там, в цьому такому важкому екзархаті, в воєнний час, якщо так можна сказати, є потреба в присутності сестер? Чи є вони там? Так, ми якраз з владикою, ми знаємо владику добре з Києва, оскільки разом наші сестри співпрацювали в молодіжній праці. Владика допомагав в комісії освіти разом зі мною, так що ми, владика знає, що він завжди може розраховувати на нас. І тим більше, що одна місія в нас залишається в Донецькому. Тому є деякі плани, я не готова ще конкретно сказати. Поки що сестер там ще немає. Була сестра, яка займалася переселенцями, зараз вона має іншу, трошки інший час. Але ми маємо плани з владикою. Владика дуже натхненний, він бачить багато таких пасторальних проєктів і саме у вихованні катехетів, вчителів, які долучені до різних соціальних і пасторальних проєктів в Запоріжжі, в інших місцях. Я вірю, що дуже скоро ми будемо щось пропонувати для цих людей. Сестро, церква потребує нових священників, багато священників, і в цьому сенсі дуже плідно і дуже активно працює, зокрема, Київська Трьохсвятительська духовна семінарія і решту семінарій на території України. Ми часто про це говоримо, але церква потребує також і сестер. От ви вже згадали про те, що є гуртожиток, наскільки я правильно зрозуміла, так, де є дівчата, які, вочевидь, готуються стати сестрами. Чи багато впродовж цього року, коли ви стали провінційною настоятелькою, дівчат проявили бажання долучитися до згромадження? Чи відчули вони потребу, чи відчули вони поклик служіння? Я думаю, що дівчата мало знають нас. Тому що ми цього року мали дві дівчини, і одна з тих дівчат, вона сказала, що вона прийняла остаточне рішення, яке давно в неї десь
було, десь вона робила розпізнавання духовне, спілкувалася з різними священниками, але після нашої передачі вона прийняла рішення, коли ми з вами спілкувалися, Правда? почула, так що цього року ми маємо дві кандидатки, але соціальний гуртожиток насправді не є місце, де ми готуємо дівчат, це є просто місце на період, поки дівчата вчаться у Львові з якихось соціальних показників, чи це є дівчата, які є переселені тимчасово, чи це є, можливо, сироти, напівсироти, інші якісь соціальні категорії. Ми хочемо підтримати цих молодих дівчат, які є прекрасні, які є чудові, але в силу життєвих обставин, яких вони не вибирали, які їм трапилися, вони мають потребу, щоби хтось більше ними заопікувався, їм бракувало десь тої такої життєвої сили просто від життя, так як я кажу, вони можуть бути і переселенці, і мати інші такі спеціальні обставини, з яких вони вийшли. Так що це прекрасні дівчата. Маємо цього року з цієї категорії теж одну дівчину, яка зголосилася, але вона теж раніше вже думала, вона вже так якби кілька років шукала того свого покликання, поглиблювала. Та я і сьогодні хочу сказати дівчатам, що не треба боятися, не треба ховати своє духовні таланти, тому що отримати покликання від Бога або відчути його в своєму серці, прагнення служити Богові, служити людям, присвятити все своє життя для Бога. Так, це завжди буде величезний плід, це завжди буде дуже велике благословення. Якщо ви маєте це покликання, якщо ви відчуваєте його, будь ласка, не марнуйте. Це великий Божий дар. Я хочу повернутися до ще однієї складової служіння сестер-служебниць. Ви вже згадували про те, що є захоронки. Наскільки зараз є потреба в них в Україні, розуміючи, що дуже багато вимушено переселених осіб, вимушено переміщених родин, де батьки. Хтось один із батьків на фронті, це часто буває і або мама, або батько. Ми знаємо, що жінки теж служать в Збройних силах України. Наскільки це важливо в тому сенсі, що сім'ї залишаються неповними, хтось гине, хтось із батьків гине, і іноді гине навіть не на фронті, а гине під час бомбардувань в тих областях, де вони особливо жорстокими були, і де звідки треба було тікати. Наскільки ці захоронки можуть служити таким сім'ям, наскільки є потреба в них і в розвитку мережі таких захоронок? Ну, будемо спостерігати, тому що ми живемо в більш такому, як сказати, розвинутому соціальному суспільстві. Але ми маємо в Золочеві дитячий будинок сімейного типу для дітей-сиріт. І зараз фактично діти вже майже виросли. Ще є один хлопчик, який вчиться в 7-му класі, інші ще є студенти, вони ще вважаються нашими дітьми. Інші вже там, вони вже вийшли і готуються одружуватися. Дехто, один хлопець вчиться в академії сухопутних військ. І так якби ми ще їх підтримуємо, але в захоронках ми маємо садочки, фактично, це просто наша назва, де ми вказуємо на те, що ми не лише даємо все те, що дає державний садочок чи приватний, але ми теж там даємо і духовну опіку, духовний такий, якби супровід, також для сімей, також для сімей. Цього року одне з таких моїх завдань, яке було, це відвідувати кожну спільноту, спілкуватися з кожною сестрою. І я завжди теж зустрічалася з вихователями, які там працюють, і теж з батьками старалася, щоби коротко поділитися деякими виховними тематиками, духовними тематиками, але сестри на місці стараються наводити такий особистий контакт з родинами, щоб знати їхні особливості, щоб при потребі підтримати їх або залучити їх до наших справ, бо люди, з якими ми працюємо, вони можуть теж брати участь у нашій місії, бути нашими такими асоційованими, долучені асоційовано до нашого служіння і разом з нами підсилювати або здійснювати разом з нами цю нашу місію. Так що я думаю, що твориться така спільнота, і звичайно, в спільноті завжди є та родина, та підтримка духовна один одного, підтримка в горі, в радості і святкування спільне, і горювання, очевидно. Так що ці осередки, де є сестри, завжди є така, можна сказати, духовна родина, і захоронки також є такою духовною родиною.
Сестро, як би ви могли, скажімо, якоюсь однією фразою охарактеризувати цей рік, ну, як кредо, можливо, ваше, яке впродовж оцього року вашого нового служіння вас супроводжувало? Як би ви назвали цей рік? Ну, стійкість, напевно, стійкість або наша надія в Бозі, бо Христя, наша надія в Бозі, та, тобто нам стійкість дає Господь, Його ласка і стійкість, і я думаю, що то воно буде продовжуватися, і віра є такою сильною революційною внутрішньою силою, яка піднімає дуже таких різних викликів. Віра, вона дає великі крила, вона дає коріння і стійкість, так, витривалість, терпеливість, довготерпеливість, наполегливість, так, ми не будемо здаватися. Я ще б хотіла вас запитати про те, що ви згадали на початку нашої розмови, що когось треба було знайти на ваше місце, а ви займалися, власне, освітою в Українській греко-католицькій церкві, ви стояли біля витоків заснування католицької школи в Києві. Наскільки я розумію, вона зараз не працює, оскільки діти роз'їхалися по всьому світу, але ідея ця важлива і вона буде мати продовження. Тож, хто хоча б в якійсь формі продовжує вашу справу, хто опікується освітою зараз замість вас? Ще раніше, перед тим, як займатися католицькою школою, я передала своє служіння отцю Петру Майбі як новому голові комісії, і бачу, що він дуже активно зараз підтримує шкільне капеланство, що є дуже важливим, поширення того духу католицької освіти. Дуже часто до мене ще й тепер звертаються за консультаціями про створення шкіл, і навіть сьогодні я буду мати таку консультацію. Я відкрита ділитися своїми знаннями, вміннями і досвідом про те, і також мотивацією, що потрібно і сьогодні, незважаючи на те, що діти роз'їхались, є багато дітей, які залишились, які переїхали з інших регіонів, і ці діти всі мають право, незважаючи на війну, мають право на освіту, на виховання, на супровід їхній особистий. Не треба забувати дітей, тому що війна – справа дорослих, але діти страждають. І в Києві теж нещодавно, я знаю, теж є новий, я ще не готова сказати, він знає, коли він отримав своє призначення, але є новий призначений священник, відповідальний за освіту в архієпархії. І, ну, справа не буде, вона не буде забута, і вона не є забута, я кажу. Я рада буду, якщо католицькі школи, можливо, не лише в Центральній Україні, але також на Заході будуть розвиватися ще більше, і зараз є така можливість і потреба. І останнє питання, 2 хвилини у нас залишається. Цей наступний рік вашого служіння, він збігається, як ви вже сказали, з 90-річчям заснування згромадження сестер-служебниць у Європі. Чи з цього приводу щось ви плануєте в Україні організовувати? Так, ми сьогодні якраз зустрічалися з Блаженнішим Святославом. Ще раніше він підтримав ідею вшанувати цей рік. Найперше, подякую. А відтак, сказати всім, як багато сестер-служебниць було, є і, дай Боже, буде в Європі. На сьогоднішній день не лише в Україні, але й в Європі є близько 60 спільнот в різних країнах. В Україні з них є 18, так що ми будемо робити наукову конференцію, будемо робити подячну літургію, будемо робити інші соціального характеру, просвітницького характеру заходи. Якраз починаємо цю програму. Будучи в Словаччині, я спілкувалася з генеральною настоятелькою, так що точно в рамках провінції ми будемо проголошувати цей рік таким ювілейним роком, щоб подякувати Богові і сказати йому, що ми на нього покладаємося. Дорога сестра, дякую вам за розмову. Бажаю вам успішного нового року у вашому служінні і сподіваємося, що ваші молитви допоможуть і нашій країні, і всім людям, які отримують від вас допомогу, дотриматися отієї стійкості, як ви сказали, бути тими стійкими і витримати всі випробування, які випадають на долю українців. Я нагадаю нашим слухачам, слухачкам, глядачам і глядачкам, що ми спілкувалися із сестрою Христофорою Буштин, провінційною настоятелькою провінції співстраждання Божої Матері в Україні згромадження сестер-служебниць непорочної Діви Марії.
Розмову провадила Галина Бабій. Слава Ісусу Христу! Слава навіки, дякую. Добра розмова на живому радіо Воскресіння.